Протягом ночі 9 березня на Буковині вогнеборці ліквідували 5 пожеж. Одна з них виникла в селі Великий Кучурів в господарській будівлі на території церкви. Пожежники ліквідували займання на площі 40 квадратних метрів. Полум'я пошкодило покриття будівлі. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Ще одне займання виникло в нефункціонуючому складському приміщенні підприємства. Вогонь охопив площу 500 квадратних метрів та частково знищив покриття будівлі. Причина пожежі – встановлюється. Окрім цього, минулої доби вогнеборці двічі виїжджали на ліквідацію пожеж сухої трави на відкритій території та ліквідували одне займання на території приватного домогосподарства у місті Чернівці.